Марія, тепер ти не тільки молода співачка, а ще й молода акторка. Тому що зовсім нещодавно в тебе стався дебют у кіно. Ти зіграла одну з головних ролей у стрічці про Олексу Довбуша. Лекс, я так сумую за тобою. Твій партнер і кохання твоє кінематографічне – це Валерій Харчишин, твій колега по сцені. Як вживалася у роль Мавки? Знаєш, мені не прийшлось входити в роль, тому що це українська за темпераментом дівчина, гуцулка. Я також гуцулка, навіть нас ім'я однакове, Марічка. Власне, і Валерій дуже підходить, він такий кремезний, великий, красивий, як Олекса. Тому я думаю, що це дуже вдале поєднання. Глядачів одразу заінтригували тим, що ти у кіні з'являєшся оголеною. Мені прийдеться зараз розчарувати тебе, тому що це не я. В принципі, я вже знялась майже оголеною. Оголеною ще не знімалася, не збираюся. Але в журналі «Максим» всі бажаючі можуть подивитися і зрівняти профіль. Так що це не я. 100%. Наскільки я знаю, тебе розізлив в такий монтаж. Всі ніби нам вигадували, що це ти, а насправді ні. Ти навіть мала на меті судитися. Я думаю, що до суду не дійде, тому що знову ж таки очевидно, що і волосячко коротше, і груди трішки інакші. Менші? І, ну, не знаю, інакші зовсім у цієї голенької дівчинки. Так що я думаю, що все буде добре. У кіно відвертих сцен не було. Буде кохання між головними героями, можливо, буде поцілунок, ну, а оголених сцен точно не буде. Ні на сцені, ні де інде. Грати кохання з Валерієм Харчишиним буде легко? Він тобі подобається? Тому що кажуть, що акторкам легше грати кохання з хлопцями на майданчику, які до вподоби. Я думаю, Валерій Харчишин не може не подобатися. З ним не тяжко, в нього не холодні очі, з ним комфортно.